Дуже відомий карикатуріст американський, який працює зараз в Лос-Анджелесі. Раніше він дуже довго працював в Сіатлі. І він дуже відомий, і його карикатури, я думаю, дуже актуальні насправді. І можна побачити карикатури від 80-х до сьогодні. І у нас політична карикатура має дуже довгу історію. Навіть Бенджамін Франклін в 1754 році малював дуже відому карикатуру про франко-індіанську війну. І усі молоді американці знають цю карикатуру, ще знають. І в школах можна, вони навчаються про карикатуру. Я думаю, у нашому суспільстві це дуже важлива форма коментарів, політичних коментарів, і можна так критикувати уряд і політику, але це не буде так серйозно, як колонка, наприклад. Це і є дуже цікаве почуття юмору в карикатурі також. Я хочу сказать, что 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 я хочу сказать,